Як вдало спланувати сім'ю та зберегти репродуктивне здоров'я жінок? У пошуках нових методів зібралося близько 40 лікарів-гінекологів та медсестер з різних районів Сумщини. Це було інтерактивне навчання, в якому врачи і медсестри побували в ролі пацієнток і навчились преодолівати ті психологічні бар'єри, які виникають в спілкуванні медичних працівників і жінок, коли вони приходять з питаннями по плануванню сім'ї. Допомагають у цьому кращі лікарі-гінекологи Сум. Загалом це питання контрацепції. Особлива увага приділяється контрацепції підлітків, жінок, що народили дітей, тобто післяпологова контрацепція. А також один із найважливіших аспектів в нашій роботі була профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом, та ВІЛ-інфекція. Отримані практичні навики та вміння стали справжньою знахідкою для учасників тренінгів. Принаймні, дехто переглянув підхід до своєї роботи. Особисто я як-то менш приділяла уваги, більш ми старалися щось людині доказати, а тепер я розумію, що я, і це мені самій більш приємніше, що я можу людині донести інформацію, а людина може все взяти на свій вибір, як в лікуванні, так і в профілактиці, чи захворювання, чи вагітності. Фахівці переконані, надважливою є обізнаність пацієнтів. Відтак готові докласти максимум теоретичних та практичних навичок, аби на світ з'являлися бажані та здорові діти. Ніна Паустовська, Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.